19 вітчизняних моряків звільнять з лівійського полону найближчими днями. Їх відпустять щойно українські підприємці, повернуть 650 автомобілів, за які гроші взяли, а до Лівії так і не доправили. Саме через це 2,5 тижні тому судно «Етель» її захопили невідомі озброєні люди в порту Бенгазі. Судно отпустят буквально на днях, потому что главная претензия, главное требование ливийцев удовлетворено, и в ближайшие дни, это у меня уже информация из Украины, вот эти автомобили украденные будут из Ильичевска отправлены в Бенгази.